телевізіння «Новини Миколаївщини» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Сьогодні у Новій Одесі співробітники районних лікарень вийшли мітингом. З якою метою? Дивіться у випуску. Чоловікові, який заявив у потязі, що у нього вибухонебезпечний багаж, загрожує до 3 років ув'язнення. У Миколаївському міському палаці культури і мистецтв сьогодні відкрилась виставка «Чорне море. Наша спільна спадщина». Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні у Новій Одесі біля будівлі районної адміністрації мітингували співробітники лікарень району. Протягом 2 місяців вони не отримують заробітну плату. Співробітники Новоодеської центральної районної лікарні разом з колегами з лікарні швидкої медичної допомоги запитують у керівництва району, коли зможуть отримати зароблені гроші. Мета нашого зібрання для того, щоб хоча б час дали повномочія якоїсь людині на право підписа, щоб ми отримали хоча б одну заробітну плату. Поки ми будуть вони рішати в своїх кулуарах оці всі вопроси. Ми не знаємо, що нам робити. Діти їсти хочуть, кредити платити треба. Заробітна плата, тобто задовженість за світ, за газ є. Кожній дитині треба дати у школу щось. Осінь, скупитися треба, заготовки якісь зробити треба. Денег нема. Та навіть елементарно приїхати на працю. Людей нема за що. Керівник Новоодеської районної ради Олександр Гриценко про ситуацію з боргами знає. Чиновник говорить, допомогти людям може голова районної адміністрації, але його ще не призначили. Ця проблема у нас вже виникла після звільнення голови райдержадміністрації. У нас була така ситуація, що голова не встиг призначити заступника. Ну, він подавав кандидатуру, але до його моменту звільнення вона не була ще погоджена на всіх рівнях. Без підпису очільника районної адміністрації працівники медичних закладів не зможуть отримати свої гроші. Кошти є, треба підпис голови рай адміністрації. Ми вже 2 місяці чекаємо. Одного підпису. Питання вирішується в юридичній площині на рівні Кабінету міністрів. Частково вирішити проблему можна було на сьогоднішній сесії Новоодеської районної ради. Планувалось на сьогоднішній сесії, так як медична субвенція, яка прийшла працівникам ПМСД за вересень місяць, не була використана за відсутністю підпису. Сьогодні ми повинні були виділити кошти на ту різницю, яка виникла заробітної плати. Але сесія не відбулася через відсутність кворуму. Мітингувальники почали готуватися до радикальніших заходів. Ми просто зібрались показати отут усім, що ми зібралися для того, що через неділю, якщо не буде нічого зроблено, ми перекриваємо трасу міжнародного значення. І тоді, може, в Києві нас почують, ілі десь іще. Я не знаю, хто в цьому винен. Просто ми хочемо отримати свої гроші, які ми чистим путем заробили. А ми 2 місяці вже нічого не заробляємо, не можемо отримати. І ми не знаємо, до кого звертатися, але ми поетапно питаємося. Спочатку тут у нас, на Одесі, потім, якщо не буде виходити, будемо вже на Миколаїв їхати. Компроміс знайшли. Ми звертались і до обласної державної адміністрації. Нам надали відповідь, що обласна державна адміністрація звернулась, є кандидатура, документи знаходяться в кабінеті міністрів. Але на сьогоднішній день вони не погоджені. Мітингувальники погодилися почекати до наступного четверга та розійшлися. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Повідомлення про вибухонебезпечний багаж хибне. Чоловік, який про це заявляв, був у стані алкогольного сп'яніння. У поліції прокоментували ситуацію із вимушеною зупинкою потягу Миколаїв-Київ, коли евакуювали понад 800 пасажирів. Сьогодні чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру у скоєнні злочину. Це відео зняли пасажири потягу, яких евакуювали. Так.
18 жовтня до поліції надійшло повідомлення від начальника потяга номер 122 з полученням Миколаїв-Київ про те, що один з пасажирів повідомив, що у нього у сумці знаходиться вибуховий пристрій. На станцію Явкіно в селі Добре Баштанського району Миколаївської області прибули слідчо-оперативна група та вибухотехніки. На час вимушеної стоянки пасажирів з вагонів евакуювали. Люди очікували ззовні. Більше 2 годин поїзд перебував на станції Явкіно, допоки проводилися дії з, ну, скажімо так, з'ясування обставин нейтралізації цього неадекватного чоловіка. Як з'ясувалося, ніякої вибухівки при ньому не було. Можу засвідчити особисто, як мінімум, про одну постраждалу жінку, яка пошкодила ногу, сходячи з поїзда, тому що там не всі вагони стояли біля перону, але їй була надана необхідна допомога лікарями. І більше ніяких таких надзвичайних, ну, скажімо так, подій не було. Через 2,5 години потяг рушив. Пасажири діставалися своїх станцій із запізненням майже у 3 години. Порушено кримінальне провадження за ознаками статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу вибуху, що передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці 2 екіпажні затримали чоловіка, який збирався помститися своєму кривднику за допомогою гранати F1. Жителька Миколаєва Людмила Фурсенко стала очевидицею подій. Жінка йшла з дитиною до дитячого садка. Вони щось вирішували між собою. Один, той, що тверезий був, кричав: «Заховай, заховай, що ти робиш? Тут люди ходять». Інший, той, що був п'яний, дістав, коли я вже наблизилась, десь метра за 3 до них, він дістав гранату і так показав: «Да, в мене є граната, зараз тут як бахну нецензурними словами». Правоохоронців викликали перехожі. Першими на місце події прибули бійці роти поліції особливого призначення. Ми направились відпрацьовувати територію і біля вказаного адреса нами було виявлено, да, автомобіль з бокового сидіння. Сиділа невідома особа в алкогольному сп'янінні, і возлі якої з лівої сторони, возлі коробки передач, лежала ручна граната, похожа на F1 зеленого кольору. Гранату вилучили, чоловіка закули у кайданки. На місце прибули вибухотехніки та слідчі. Почали опитувати свідків. Це мій знайомий. Він мені подзвонив, попросив, щоб я під'їхав до нього. Я під'їхав. От він ходив, казав, що його хтось образив, скривдив, що треба їхати там. Сів до мене до машини, я довгий час не рушав. Десь хвилин 15-20 точно ми сиділи в машині. Я оговорював, що нікуди не треба їхати у такому стані. Неподалік місця події – зупинка громадського транспорту, за рогом – дитячий садок. Цією вулицею люди ходять до лікарні, яка також розташована неподалік. Чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це поводження, небезпечне поводження з вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі від 3 до 7 років ув'язнення. Радіус ураження гранати F1 – понад 200 метрів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На перетині вулиць Великоморська та Московська стався прорив каналізації. Ну, щоб не попасть в воду, ну, щоб як можна вот запачкатися, извините. Гордяни скаржаться, що не можуть перейти дорогу через фекальну ріку. Мою
потому что вот думаю, как бы мне перепрыгнуть в своем возрасте. Очень сложно, очень сложно. Думаю, як би мені перестрибнути в своєму віці. Дуже складно, дуже складно. Я вважаю, треба боротися з цим. А як, це вже складно сказати. Тому що в місті ця ситуація у всіх районах. Я не з цього району, я з ПТЗ. Там теж проблема номер один. Там теж проблема номер один. Ну, дуже незручно, особливо запах. Незручний. І вийти, вон, бруднишся постійно, так що я незадоволений цією ситуацією. Незадоволені і автомобілісти. Я дуже обурений ситуацією, що відбувається у нас в місті. Місто Миколаїв перетворюється в одну велику стічну яму і доводиться машинами по цій стічній ямі їздити. Машина після цього смердить, в салоні смердить фекаліями. Я не знаю, куди дивиться влада. Це те, що відбувається в центрі міста. Запах неприємний. Звичайно, неприємно стояти тут, як і перехожим. 57-річний Ігор Жеронкін живе у будинку номер 13 на вулиці Московській. Розповідає, що вода тече 8 днів. Через неприємний запах не може відкрити вікна у квартирі. Приїжджають періодично, чистять. Але, очевидно, тієї роботи, яку вони виконують, шановні працівники водоканалу, недостатньо. Тому що ви ж самі бачите, яка ситуація. І дихається цим, і лється воно, і лється в річку через зливову каналізацію. І там повні вулиці. І у дворі у нас усі колодязі на підпір'ї стоять. І ось наш колодязь, який з цього будинку, теж проблеми з каналізацією. За роз'ясненнями ми звернулися до підприємства «Миколаївводоканал». Вони повідомили, що готові прокоментувати ситуацію у понеділок. Прорив каналізації пояснили на своїй сторінці у Фейсбук. Витоки каналізації пов'язані з ремонтом колектора на вулиці Адмірала Макарова. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На перетині вулиць Московська та Адмірала Макарова через розриття дороги автомобілісти об'їжджають яму пішохідною частиною. Поблизу знаходиться дитячий садок номер 128. Андрій Ткаченко водить до цього дитсадка сина. Коли побачив, що на тротуарну частину, де ході діти та їхні батьки заїжджають автомобілі, почав чергувати вранці та ввечері. Не дає водіям порушувати правила дорожнього руху. Я приводжу десь о 8-й сина до дитячого садка, приділяю 30 хвилин, щоб постояти між деревами і не дати змогу машинам проїхати тут. І десь півгодини, годину ввечері перед тим, як забирати сина, теж я приділяю цьому увагу і не даю змоги автомобілям проїхати. Водії по-різному реагують, коли Андрій Ткаченко перешкоджає проїзду. Частіше за все вони не згодні, лаються. Один раз навіть намагалися мене трішки налякати, збити, але я не відійшов і, можна сказати, впав на капот. От навіть така ситуація була. Щоб не їздили. Я по тротуару не дам проїхати. Там можна об'їхати. А як вас звати? Меня Антон зовут. Антон, скажите, а чому ви вирішили проїхати сюди? Потому что больше месяца уже перекрыто здесь движение, объезжать неудобно через два квартала. Выхід, да. Могу заглушить мотоцикл и по закону я имею его прокатить. Ну, да? Все? Четко? Приєдналися до Андрія місцеві підлітки. 15-річна Софія Цибряк також патрулює на перехресті. Мене це бентежить, тому що мене з самого дитинства привчали до справедливості, а це дуже несправедливо по відношенню до дітей, які вчаться у дитсадку, по відношенню до людей, які намагаються пройти по
своїй частині, яка для них побудована. І тому я ще спочатку, коли тільки перерили цю дорогу, я намагалася відстоювати права пішоходів, я намагалася стояти тут, я підключала друзів, але, на жаль, багато людей мене ігнорували і просто проїжджали по моїм ногам, біля мене, байдужі люди. Дружина Андрія Валентина Ткаченко вважає, що біля дитсадка необхідно встановити паркан. Йдеться про безпеку дітей у садку, вхід або вихід з нього. І, в принципі, будь-якого пішохода. Це пішохідна зона. Садок вже 2 роки б'ється, щоб встановити якусь огорожу або паркан. Щоб там поклали якусь огорожу додаткову, щоб не заїжджали з вулиці Московської. Вони заїжджають на тротуар, розбивають тротуар, зупиняються тут, залишають машини. Хоча під знаком пішоходів і стоп не можна. Сім'я Ткаченків зверталася до патрульної поліції. Правоохоронці виїжджали на зазначене місце. З метою впорядкування організації дорожнього руху біля ДНЗ патрульними було направлено лист до департаменту ЖКХ з вимогою розробити схему організації дорожнього руху як біля ДНЗ, так і впорядкування організації дорожнього руху по самій вулиці Адмірала Макарова, де дійсно на даний момент є дуже багато проблем з розміщенням та паркуванням транспортних засобів. Розроблена схема проєктної організації, вона погоджена в серпні місяці. Комунальному підприємству заходи щодо приведення відповідності цієї схеми не вжиті. Для впорядкування організації дорожнього руху та впровадження заходів, передбачених схемою, погодженою Нацполіцією, буде направлено припис до департаменту ЖКХ терміново встановити направляючі пішохідного огородження та необхідні дорожні знаки згідно установленої схеми. З питанням, чи встановлять пішохідну огорожу біля дитячого садка на вулиці Адмірала Макарова, ми звернулися до заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Юрія Степанця. Добре, значить, ми відпрацюємо це питання і, я так думаю, найближчим часом, за рахунок якихось внутрішніх перерозподілів, спробуємо поставити огорожу. Світлана Кльосова, Артем Белібов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Тринадцята екологічна творча виставка «Чорне море. Наша спільна спадщина» відкрила сьогодні, 19 жовтня, у Миколаївському міському палаці культури і мистецтв. Там представлено понад 100 робіт художників і фотохудожників. Подробиці дивіться о 20:40. І сьогоднішній випуск програми «Звіти наживо» присвячений підготовці Миколаєва до опалювального сезону, про те, як вирішуються проблеми теплопостачальних підприємств і тепломереж міста, і чи вдається знаходити спільну мову ЖЕКам та іншим обслуговуючим компаніям. З мешканцями багатоквартирних будинків звітуватиме заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Ведучі програми Федір Бондар, також у студії журналісти та експерти. Телефон прямого ефіру 76 92 33. Початок о 19:20. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.